Приміщення Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки знаходиться у критичному стані. Проблему порушили небайдужі тернополяни, які є користувачами закладу. Чи планують чиновники відновити будівлю? На це та інше запитання шукала відповідь Любов Гадомська. Коли востаннє капітально ремонтували будівлю обласної бібліотеки, не пригадують навіть ті, хто працює тут понад три десятки років. Як результат, приміщення унікальної книгозбірні, яке впродовж 75 років слугує осередком наукової та культурної еліти Тернопілля, сьогодні перебуває у жалюгідному стані. Облуплена штукатурка, обвалені карнизи, аварійний балкон – це те, що привертає увагу кожного, хто проходить повз бібліотеку або є її постійним відвідувачем. Дуже страшно заходити в бібліотеку. Я вже закінчила навчальний заклад, але свого часу туди приходила. І така гарна архітектурна будівля в самому центрі міста, де постійно ходять туристи. Це візитна карточка, центр міста. І оцей от балкон, ти йдеш і не знаєш, коли він тобі на голову впаде. Насправді дуже прикро, що якось закриваються на це очі і не ремонтуються такі от будівлі гарні. Міська влада, я бачу, робить тротуари, все це робить. І тут тротуар зробила бібліотеки, а саму бібліотеку нема кому зробити. Я перший раз прийшла в бібліотеку. Я думала, якась гарніша, то балкон обвалений, стіни трохи обдерті. Я думала, на краще якось буде. Таке враження, що 100 років ніхто не ремонтував. Працівники бібліотеки усім серцем вболівають за справу, якій присвятили життя. Вони всіляко намагаються достукатися до чиновників від влади і змусити їх нарешті повернутися обличчям до проблем книгозбірні. Та, на жаль, їх не чують або просто не роблять висновків. Останній раз за одну ніч був відремонтований фасад нашої бібліотеки ще в радянський період. Свого часу бібліотекарів, як і зрештою всіх нас, годували обіцянками про добудову нового приміщення бібліотеки, що на площі Героїв Євромайдану. Мовляв, немає сенсу вкладати кошти у старе приміщення, якщо будують новий бібліотечний комплекс. Сьогодні уже не віриться в те, що його будь-коли виведуть зі статусу довгобудів і що місто та область нарешті отримують бібліотеку європейського рівня. Нещодавні зйомки нашого каналу лише підтвердили, що сподіватися на реанімування будівлі – марно. А тим часом продовжується руйнація приміщення закладу, що на бульварі Шевченка, 15. Два роки тому було виділено кошти для підготовки проєктно-кошторисної документації на ремонт цього приміщення, яке знаходиться по Шевченка. І ця документація виготовлена. Кошторисна документація для ремонту бібліотеки у цінах 2014 року складає 700 тисяч гривень. В даному випадку кожного року ми зверталися до обласної ради з проханням виділити ці кошти для того, щоб можна було перекрити дах, можна було відремонтувати фасад і зробити певні якісь інші речі, які б сприяли, скажімо, роботі установи. Питання про виділення цих коштів знімається кожного разу. Кажуть, допоки грім не вдарить, мужик не перехреститься. Схоже, місцеві владоможці візьмуться за справу лише тоді, коли комусь з відвідувачів бібліотеки або її працівників впаде на голову добрячий уламок карниза або балкона. Ось тоді почнуть шукати крайнього, а заодно й гроші у бюджеті, щоб показати, як у нас дбають про людей та їхню безпеку. Я коло комісії постараюся ініціювати, може навіть сьогодні або завтра, звернення, що все-таки частину коштів на поточний ремонт фасаду все-таки було виділено, що вони привели відповідність той фасад, тому що люди ходять, не дай Бог, що станеться, тому ми хочемо, щоб люди спокійно, безпечно могли ходити в бібліотеку.